же місяць окупації. Одна з найзапекліших битв на самому початку повномасштабного вторгнення і, як наслідок, численні руйнування. Рівно 2 роки тому для жителів Мощуна на Київщині їхнє рідне село російські окупанти перетворили на пекло. Але саме там, у селі на 200 хат, сталася подія, що зламала перебіг війни. Збройні сили України звільнили Мощун від загарбників. Далі росіянам була єдина дорога – відступати. Якою ціною вдалося захистити Київ і як нині живуть люди у справжньому місті сили? Репортаж Романа Барашева. Доброго дня. Добрий день. Можна до вас? Та можна, заходьте. Залишилась тут, побігла, коли бомбили. І 1,5 року до людей не підходила. Тільки як з кругами кличуть? Бігала. Лада, Лада. Це наш будинок, так. У нас будинок на 2 половини з мамою. Мама з одного боку заходила, а ми з другого боку. Ну, мама від стресу цього, що бомбили, то повна деменція. Усе це результат дій російських окупантів у Мощуні у перші тижні Великої війни. Саме через це село вони проклали маршрут на Київ для своїх багатокілометрових колон. Окупанти тричі намагалися здійснити переправу через село Мощун, щоб прорватися на Київ. Наші бійці відтіснили ворога та змусили його забратися звідси. Тут велися найзапекліші бої, і саме такий вигляд має більшість будинків Мощуна, але життя в селі поступово відроджується. Від будинку Тетяни ворог не залишив нічого. Її кухня зараз там, де раніше тримали худобу та птицю – у сараї. Тут одна корова стояла, тут друга корова стояла. З тієї сторони бичок стояв, тут кури там були. Ну, оце, ота стіна – це кури там були. Із близько 200 будинків у Мощуні не вцілів жоден. А оце наша ділянка, де стояв наш будинок. Уже нам його на ділянці було розмінування і частковий демонтаж. Ганна з жахом згадує, протягом 10 днів ховалася від ворожих обстрілів у підвалі з 4 дітьми, а серед них і немовля. Ось тут ми сиділи, тут сусідські діти, сиділи наші діти і ми. Зараз жінка радіє будь-якій підтримці – модульному будинку, який встановили коштом американського фонду, теплиці, що її подарували благодійники. Тепер жінка в ній вирощує городину. Оце в мене редиска, оце в мене різні салати, коріандр, шпинат. Освободили от всього будинку, от всього, що було в будинку. Ну, все зруйновано, все згоріло. Відновлювати зруйнований будинок Володимиру допомагають волонтери. 5 з них – іноземці. Це команда з Нідерландів. Вони організовують на своїй стороні команди людей, волонтерів, які самотужки збирають фінанси для того, щоб оплатити свій проїзд, харчування, проживання в Україні і також привезти фінанси для того, щоб закупити будівельні матеріали для відбудови. Херет за професією – мебельник. Із гуманітарною місією приїжджає в Україну втретє. Цього разу взяв із собою дружину. У Нідерландах у нас ще малий будинок. Ми умовно розділили його на 2 частини. В одній зараз живе родина біженців з України. Вони приїхали з Одеси 2 роки тому. А ми тим часом приїжджаємо сюди, щоб допомогти у відбудові зруйнованих міст і сіл. Село Мощун недарма називають місцем сили. Захищаючи свої домівки 2 роки тому, селяни виявили мужність та відвагу. Такий окоп копався за день повністю. Бо він в піску, тут земля не тяжка, але... Люди ставали і вперед копали. Mm-hmm. Ну і, скажімо так, за 2 неділі перекопали півлісу. Вони всім селом копали бліндажі, на рівні з солдатами узяли до рук зброю. Мені здавалося, вони сипали. Міномети, гради, вертольоти. Вадим Жердецький записався до тероборони у перший день повномасштабного вторгнення. Згадує, ворог поводився на українській землі як справжній варвар. Мене врятував прапор України. Вертольот не завіс над машиною і спас у сусіда красивий прапор на хаті. Він розвернувся і розстрілювати, а я вспів тікти. Цей хрест – одна з пам'яток у Мощуні. Тут у лісі від ворожих куль і снарядів загинули бійці, які першими зустріли ворога на підступах до села. 6 хлопців, нацгвардійців. Попали в засаду, їх розстріляли, спалили.
Мощун пам'ятає кожного полеглого героя. Мощун допомагає фронту, адже тут усі не з новин знають, проти якого ворога ми воюємо. Сітки зшиваємо. Є у нас такі дівчата трусилькові феї, шиють труси для військових. Ще у нас є така Олеся Фаброван, яка шиє такі ляльки. Вона вдруге втратила житло. Спочатку на Луганщині, а потім в Мощуні. І вона своїми гномами допомагає ЗСУ. Ми їх продаємо, і ці кошти виручені йдуть на допомогу ЗСУ. Мощун потроху відбудовується. Місцеві отримують кошти за програмою «Є-відновлення». 30 сімей уже мають сертифікати на купівлю нових квартир і будинків. Велике відновлення у місті сили, сподівається Вадим Жердецький, розпочнеться вже цієї весни. Це реально відбудувати Мощун на 100%. Звісно, це ж українець, ви розумієте, це господар. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».